8, 9, 10. А це типу, я так поняв, смерть. Вона ж не розірвала. Ну, бач, видовбали оці всі хорні. Ось оці хвіст. А це походу смерть. А, це ж так, а, ти ж поняв, що тоді в городі торчала така здорова. Так, да, то там не одна така торчала. Це що, земля чи що? Ні, це херня спеціально смазується. А може через дерево. Осталося ця хуйня, але десь кілометрів на 50. Вона ще заряжена чи? Ні. Думаєш, заряжено буде сюди таскати? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не заряжено. 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Лазить таке враження, наче танк не бачив. Так і знав, що це наш стоїть.